загальна потреба кожного року складає 20-22 мільйони для оновлення повністю. В цьому році ми отримали медичну субвенцію, це з державного бюджету, від міністерства, в розмірі 4,8 мільйона на три квартали, тому що перший квартал ми так жили ще, от, там, за інші кошти. І відповідним чином нам це вистачить лише на 50% фонду заробітної плати. Відповідно до виконання угоди, яку ми підписали з Євросоюзом, я маю на увазі Україна, ми мали зробити певні законодавчі дії і нормативні акти прийняти і підвищити безпеку і якість донорської крові. У 2019 році прийнята стратегія розвитку служби крові України, в якій теж саме в відповідності до підписаної угоди передбачені певні заходи, які підвищать безпеку і якість донорської крові. Безпека донорської крові по деяких показниках поширеності серед донорів, маркерів гемотрансмісивних інфекцій, такі як ВІЛ, гепатити Б, С, сифіліс, ми перебільшуємо показники ради країн Європи від 8 до 20 разів. Відповідно, першим пунктом мало стати підвищення безпеки донорської крові. Для цього ми зробили програму в 8-му році, в 15-му і в 17-му році, в якій передбачено було покращення лабораторної діагностики, впровадження нової технології тестування донорської крові, такої як ПЛР, всі тепер добре знають її. Наша одна із пропозицій навіть розглядалася на засіданні колегії обласної державної адміністрації в 2012 році, але пройшла протокольна і ніяких грошей не було. Починаючи з 5-го року, за весь цей період нам було виділено 2 мільйони гривень для закупівлі нового обладнання. Кожного року ми подавали замовлення на те, щоб обновити обладнання, яке сьогодні в розмірі 2 мільйонів кожного року, але так і не надійшло обладнання. І звісно, що 80% сьогодні обладнання просто неспроможним для використання. Його треба замінити вже давно. У 2015 році на наші перемовини надійшла пропозиція від фірми «Біофарма» як інвестиційний проєкт, який пропонували 2 мільйони доларів на 2 роки з умовою модернізації повністю заміни обладнання, ремонт і реконструкція нашого приміщення і впровадження системи управління якості на всіх рівнях. На превеликий жаль, профільна комісія обласної ради, депутатська профільна комісія вважала і департамент фінансів вважали передчасною впровадження приватних інвестицій. В 17-му році ми запросили і переконали про зустріч знов інвестора. Ті ж самі були пропозиції: умова оренди приміщення і збереження колективу. На вже 60 мільйонів нам пропонували гривень. Ну, ось лишився нині там в червні місяці після наших перемовин і переконань. Біофарма знову вийшла з пропозиціями, є лист Біофарми на те, щоб запропонувати інвестиції в розмірі 80 мільйонів гривень. Визначені переваги, які ми отримаємо, ну, в першу чергу, це соціальне збереження колективу, оренда, я перепрошую, на 20 років планується, відповідним чином збереження колективу і впровадження нових технологій, яких в нас просто немає. Листи надійшли, звернення з пропозиціями від Біофарми на голів обласної ради і на голову обласної державної адміністрації. У нас є зацікавленість, звісно, тому що прийдуть нові технології. А це не просто прийдуть нові технології, в першу чергу, це те, що вимагає угода про асоціацію Ради Європи, це підвищить якість і безпеку донорської
крові і її компонентів для населення в першу чергу нашої області.